Друзі, усім привіт! Ми з України. Сьогодні у нас дуже гарний день. Ми з Нікою вийшли пройтися до магазину. Вона хоче купити собі чи помаду, чи не знаю, що ще. Ну, в общем... Женя хоче купити мені помаду. Ну, в общем, ми ще не вирішили. Блін, вітер дує, я не знаю, буде мене зараз чути чи ні. Дивіться обов'язково відео до кінця. Я хочу в Аврору. Куди? В Аврору. В Аврору? Так. Да. Ого. А потім є. Дивіться відео до кінця. І ви сьогодні все ж отримуєте те, що хотіли. Ніка сьогодні відкриє своє лице. Скриється. І вона покаже, як вона виглядає. Ви всі бажали це побачити. А у мене немає одного глаза. Та ну не гани, на що ти таке кажеш? Ну я просто Джек Воробей. А, Джек Воробей? Да. А куди ми підемо? О, все можна зайти в Аврору. Так я сюди і направляю. Ти хочеш в Аврору зайти? Да. Пішли. З тим, як же не треба купувати раз у місяць. Надо пользоваться моментом, коли ми куди-то виходимо. І заходити в Аврору. Що ти будеш вибирати? Ну, чого-то хотілося б. А що, що саме? Смотри, вау. Ти представляєш, скільки це на чашку? А, на 7 чашок. На 7 чашок, ти що? Ну, ти така, що можеш і на чашку залупашити. А чому б не? Де ти хочеш кришки? Вже не дійшли. Ой. Ой. Я хочу, чтобы ты мне что-то купил. А что? Смотри, какая ручка с короной. Красиво, чуешь вообще? Так, знаешь, что тебе ручки? Знаешь, что тебе? Ты что, на 1 вересня идешь, чи что, блин? Пішли, что ты хотел? Блин, Женя, что ты хотел? Пипец, с ней это лазится, блин. А ну скажи, паляница. Паляница. Что это? Мне мама говорит, что у меня самое детство такое, что мне надо все потрогать. Это очень плохо, потому что потом на твоих руках остается вся проблема зараза, инфекция и микроб. Женя, ты очень позитивный человек, даже слишком. Да. Пішли. Ой, що то хочу. Пішли далі. Дивіться. Жаль, роще хлечі, але мені щось купляють. Купаючись. А що я тобі дуже купляти? Та мені нічого не должен, може, можеш. Угу. Угу. Так, тут порошки нам не треба. А треба взагалі було зайти, де ти хотіла помаду собі купити. Та ладно, то я так, хотіла посмотреть, жадний ти чи ні. Ні, ну і вибереш собі помаду, я тобі куплю. То я так, просто хотіла посмотреть. Угу. То я так? О, чи то я не так? Зараз купим тобі трусики. Давай я тобі лівчик куплю. Чого? І, і трусики тобі куплю. Щоб ти ходила до новеньких трусиків. Так, підписчики. О, чуєш? Оця крута шляпа. Починається шляпочний день. Дивись. Отак от можна. Тобі, кстати, дуже личить. Я тобі говорю, ти така, блін, звізда. І куди я в ньому буду ходити? Я не знаю. Ну кудись будеш. Тобі прикольно. Так? Да? Угу. Красиво, так. Да. Десь куди сіхати. Ну, десь в селі віддихати. В селі? Так. Да. З такої шляпи на... Ой, Женя! Плачі! Плачі! А їх хтось відкривав. Ми купили отакі бульбашки красні. Червоні. Червоні, да. Що за крас? Попробуй подуть. Я взяла под свой манікюр красненький. А, да, там були жовтенькі, синенькі, зелененькі і красненькі. Чи якась палка? Ну, ну тут. Давай. Женя, зараз ну, давай. Та буде давай, пускай. Давай, пускай. Дуються. Дуються, клас. Ой. Пускай. Давай. Ой, клас, блін. Я не знаю, ви там. Вітра не хочуть дуться. Да. Ого. Дуже багато. Вони дуються. Дуються, класно. А я думала, бо... Ні, вони прикольні, привіт. Вони реально прикольні. Дивися, класно. Всі розлітаються. Вау! О, та все. Зараз прийдемо додому, будемо дути. Надуєш.
Вау, дивись. А ти так от багато, поняла, на піскаті? Фу. А як же я багато? Да. Отак, дивись, дивись, скільки. Вообще, а ти що? Ти просто дуйка. Я тобі говорю. Клас? Угу. Тобі нравиться? Оно пахне? Пахне. Я просто, мені було цікаво, различия є в запахі? Я думаю, що є. Йдемо. Зараз зайдемо в дитячий магазин і а подивимося, там що там. Или там одежка? Мені треба з одежкою. Там є ігрушки і одежка. В общем, там все є. Тільки один магазин? Ну, в цьому магазині ми Віталіку купляли цей. Ну, такий футболки. Мажорний магазин. Блюбавень так дорого. Джинсоманія, все є, ще один магазин. Ми коли будемо їхати в Черкаси, можна ще в Любавлі і в епіцентр заїхати напослідок. На чому ми будемо їхати? Друзі, у нас вперше в історії долар прирівнявся к євро. Тобто одна сума долара і одна сума євро. Однаково, взагалі. Прикинь? Скільки? Ну, що той там 36, що цей 36. А що, такого не було ніколи? Гривень. Ніколи не було, акуратно під ноги. Ніколи не було. А куди ми пройшли, мало? Ні, тут там дитячий. Так, от це теж було щось дитяче. Де? Ну, там. Какой-то детский магазин. Да то не то, пішли, я тобі покажу, да. Гарні, я тут, кстати, ніколи не був. А що таке прикольне зробити сьогодні? Ось, бачиш, малятко, тут бабуля моя робила. Ти представляєш? Вона має тільки ручки, видиш? Ну і що, там є і ці, і якісь інтересні. Видиш, питання. Ні, там воно ще є відео. Там же ще заходиш, там є відео. Картини по номеркам які. О, смотри, всякі машинки. Угу. Машинки. Пішли, я тобі зразу покажу. Ти? Я ж хочу все посмотрити. Ну на що тобі тетрадки? Ти ж малюк не йде в перший клас. Ну, він же коли-то пойде туди. Коли? О, сумка з Пікачу. Вон, бачиш, воно є цілий. О, смотри, вот это нужная штука, кстати. Это стульчики, когда он будет кушать. Я зараз, у кого діток нема, або хтось ще планує завести діток, то що можете подивитися разом з нами, які тут є іграшки. І такі ще вони вже чудові, якісь сучасні. А що стол прикольний стульчик. А йому ж теж треба буде такий? Так, да, звісно. Штука 100? Так. Да. Так, да, штука 100. Мені оце більше подобається. Тобі подобається? Ну, це твердий, бачиш? Оце синенький, так. Можна так вкладувати. А я ж хотіла чисто-білий. Якщо чисто-білий, то ось це. Боже, скільки цих всіх, мама не горюй. Видиш, этот мягенький, только голубенький. Ну, тоже неплохой, да? I love you to the moon back. А тут є, ось, а, ну тут бачиш, що закрили. Це діло закрили, туди вже ти не пройдеш. Отут є ж речі для дітей. Це мальчик, дівчинка, мабуть. Ой, смотри! Смотри, какой для конь. Угу. Блин, богато вот выбирать. Видишь, это питание, если у тебя мало молока или нету молока, или если ты не хочешь кормить ребенка. Ну, тут реально бутылок дофига, я тебе скажу. Да. Ну, да. Да? Смотри, беленький. Такой. Тоже прикольный, да, выбор дохера? Угу. Я же кажу, что дитячий. Ну, бутылочки. И классно, что стоять разные, поняла? Ты можешь, блин, на выбор себе любую выбрать. Я хотела вот эту заказать, прикинь. Я когда-то, я тебе скидывала Little Prince. Не, вот такого мишку. Мне... Вот такие все мишка. Розовый? Да. И розовый, есть белый. Мне нравится... Ой, какая красивая. Красивая? Красивая. Смотри, сколько их, какие хочешь, что-то. Нет, ой, не Пикачу. Как, скажите, блин, как называется вот этот фиолетовый? Лунтик. Лунтик, точно. А ты что, не знаешь Лунтика? Лунтика знаю, знаю. Мы нас с ним знакомили. Это он. Это Лунтик. Я не знаю, какие хочу. О, седовый. Прикольный тоже. Буксерки. Ну, ты ж любишь всякие там... Не, ну чё, я ж не... Друг літній, прелесті ткань, потрогайте, у мене холодочок. Не, ну воно хороше, да. То може такого плану взяти.
Мені щось типа такого нравиться. На Кельвін Кляйн? Ну, типа, а почому вони? 180. Все, купили мені заветні дві пари трусиків. Ніка вибирала, які їй понравились. Начало положено. Начало положено, так. Ура! Почему я твоим трусам радуюсь больше, чем... Ну, не знаю. Куди ми зараз йдемо? Що-то холодне. Так, нам треба зайти. Рішили зайти глянути ванну, тому що... Зеркала, у душі... Смотри, у душі купатися Ніки неудобно, мені теж. Представляєш, от в такій раковині, що тут мити? Мишонка какого-то, котенка. Мишонка. Мишонка. Що між двох? Так і знала. Ух, тяжело. Тяжело? Важко? Пішли. Важко, нам би отаку корзинку, тільки біленьку. Пішли, подивимося. Що я хотів вам? Ванна подивитися. Смотри, які душики. Просто ванна подивитися. А мені нравиться отакі квадратні. Да? Не отакі, а отакі квадратненькі. Так, блін, ну якщо така здорова, вона вміщалась, розумієш? Ну так. Вона все одно не влізе, блін. Ну так. Як не крутий, блін. А, ні, подожди, де ж вони? А, воно є. Ніка. Ванна. Я тут. Ось цього ванни, дивись, бачиш? 3,5. Ну, то маленький. 3,700. Куди вона влізе? Я куди? Ти хочеш сказати, що вона влізе? Дивись, яка здорова, звісно. Конечно. Жалко, у нас нету с тобой такой штучки. Чтобы я складывала, не знаю, я стирала. 1,70 на 1,10, 8,320. Вот это вообще здоровенно. Ну, мне вот это посимпатичнее. Друзья, вы дивите, який, блин, электро. Сколько стоит? 55. Ну-ка, 55 тысяч. Прикинь. Ну, это офигенный. И нахрен та машина? Сіли вдвоєм, люліка на плечі і вперед. А, так це всі електро. Дивись, 27 тисяч. Зараз, кстати, скидки йдуть. Всі електро. Інтересні. Раніше були просто велики, зараз вже, блін, велики тупо з електро йдуть. Да? Самокат за 20 тисяч, дивись. Ну, класна штука. Ну, лучше, да. Да? Пішли. Підемо в цей, блін. Я хочу картошку. Ти хочеш картошку? Ми будемо робити розпаковку двох трусиків. Ми? Що тут робити розпаковку? Одні трухани і все. Диви, можна на цю площадку на літню, акуратно під ноги, да. І можна ось сюди піти. Де хочеш ближче, де краще, краще. Туди чи сюди? Можеш туди зайти, глянь. А що, там тобі не... Тут відкрите пространство, а здесь закрите. Стекло, а там нет. Да. Не, ну если просто хочешь, то де більш понравиться, туди можеш зайти. Та не более місця немає. А, блин, видите, не можу. Здесь розділяли. Разве що тут вот здесь, но я не хочу. Підемо на той. Мальчики, как эти, ага. Какие-то Моргенштерны. Да, да, да. И эти, как... Командам. Командам. Доброго дня. Доброго, доброго. Пішли сюди, на цей, на... Да? Ну, да. Ну, пішли. Тут хотя бы, видишь, открыто... Вітер дує. Ну, сьогодні класна дуже погода, мені нравиться, да? Да. А де сядем? Де хочеш, вообще, де хочеш, де тобі удобно, там є... А? А сюда хочу, здесь видно площадку. Ну, то сюда, где тебе угодно. Опа! Вау, какое оно будет супер холодное и вкусное! Они копья колу. А мне просто, я давно не пила колу, мне очень захотелось. А ей нельзя. Ну, я не часто. И сейчас закол. Всю поляну. Хлопці, від піци до картошки. І це все буде їсти одна Ніка, тому що я не хочу. Вона мене накормила нормально. Не одна, а з сином. Ну, а, ну ладно, з сином, так. Да. Будете їхати. Будете з сином. Друзі, тільки вийшли з піцерії, забрав Ніки
піцу, яку вона не доїла, бо я не... Я хотіла доїсти, але я вирішила, що якщо я доїм, то додому я не дойду. Це вперше було таке, що я взагалі нічого не їв. Бо вона мене так накормила. Вона вдома вже поїла, я не їла. Вона мене дуже накормила, да, вона не їла. І в общем... І в общем отак. Ну, хотів вам ще сказати по поводу того, що ви всі хотіли побачити Ніку. Тобто, зараз скриваються тільки, блін, суїцидники. А ми не суїцидники, так що не треба розказувати. Блін, ти мене завів в таку тінь. Ну, чого? Чого тут тінь некрасива? Возле під'їзда вже. Друзі, ну що, ви всі хотіли побачити Ніку, да? Як Ніка виглядає, у всіх були догадки. Але в декількох відео вона десь там з'являлася, якийсь кузочок розмазаний. Ну, це була неофіціальна. Да, ніхто не мог подивитися, яка. Тобто, я вам обіцяв, що до народження дитини, до родів я обов'язково все одно зроблю так, щоб ви її побачили, тому що, ну, вже треба якось її показати, бо вже декілька місяців ви її не бачили. І зараз є така можливість, її побачити. Я просто ще на українській мові ще все тренуюсь, але більш-менш в мене вже виходить. Привіт. І в мене вже більш-менш виходить. Так що, якщо ви хочете побачити Ніку, не знаю, ну, схоче вона відкрити своє обличчя, ти не схоче, це тільки в неї треба питати. А це що, від мене залежить? Ні, ну це ж я не знаю, хочеш ти чи не хочеш. Може, ти не хочеш, щоб на тебе дивилися. Та ні, пускай смотрят, я ж хрещена. А, ти не боїшся? Що тобі будуть писати коментарі, що яка ти красива. А ти ще хочеш відкрити коментарі? Ні, я не буду. Ні, а як я відкрився? Ютуб і закрив взагалі коменти на моєму каналі. В інстаграмі вони тільки можуть писати. А, так я ж все одно не буду знати. А що, вони вже будуть навіть знати, як я підписана в інстаграмі? Ну, твій інстаграм вони не будуть знати. Ще не можна? Ні, ще не можна. Ти прям мечтаєш. Ну, я просто теж хочу, щоб мені писали таке Жені. В смислі? Ну ти ж читаєш, ну, тебе пишуть, ти читаєш там, що тебе пишуть, а мені нічого читати. Що тобі читати? Ти мене читай. Так, ти мені нічого не хочеш читати. Я коли тобі говорю, Женя, почитай, що пишуть, ти там одно-два сообщення прочитаєш і все. Ну що, відкриваєш, не відкриваєш? На рахунок 3, Ніка, відкривай своє обличчя і ви вже побачите. Ох. У цьому відео, у наступних всіх відео ви вже побачите Ніку, що Ніка вже буде зі своїм красивим обличчям, без очків, без обрізаної голови. Ну що, ми ждали, чекали кілька місяців, ти обіцяла у прошлому відео, що ти покажеш своє обличчя, так що треба виконувати свої обіцянки. Я вже хочу домой, давай вже швидше. Ти пісять хочеш? Так. Да. Ну ладно, ребята, прийшов той момент. Знімай. Раз, два, три! Жопа падає 3. Та ладно, не бійся. Ну диви, яка ти красива. Здравствуйте. Ребята, ось ви побачили всі Ніку. Чекаємо від вас коменти. Як знаєш, тільки під твої ці коментарі якось це було не дуже. Та чому? Під які ці мої коментарі? Про жопи. А ти так стесняєшся, пипець? Ти аж покрасніла. Отвечаю. Ти засмущалася? Так? Друзі, вона все? Дуже смущається, і я думаю, ждемо від вас коменти, почитаємо ваші коментарі. Та ну що ти стесняєшся, господі? Диви, які в тебе красиві рісниці. Ну просто, чого ти зразу не сняв на відео? А в тебе крошки на губах. А я пошутив. Я представляю, як мені наверное, льолік підпригнув. Все, пішли. Я шучу. Ладно, пішли. Йдемо. Всі побачили наконец-то Ніку. Це свершилось. Да, це свершилось. І ви не будете чекати вже там, я не знаю, півроку, питати, все, коли. Все, а тепер все, мабуть, скажуть, все, тепер можна відписуватися, ми її вже. А, ми її побачили, так? Да? Ми її побачили, все. Ну, може, так. Да. Все, це. Ти довольна? Так, а що я? Саме головне, щоб твої підписчики були довольні. Ну да. Тепер у них є новий повод. Який? Ну, пообсуждати, що я красива і некрасива. То що у мене не такі там брови, глаза, нос, рот. Ну, ні, ти носа усі. Я ж не можу всім подобатися, а це нормально. Да, це. Що кому-то я буду така, а кому-то не така. Ну,
нічого. Пиццу положила, так нехорошо. Все? Все. Все. Я сейчас включу. Подожди, я закрою. Да ты довольна, что уже все это показалось? Я довольна буду, когда будет другое. Коли дитина буде? Ні. А що то буде друге? Коли? Я зможу писати. А, в Інстаграм? Ну, ще рано. Це, мабуть, ще рано. Рано? Чому рано? Бачить їм мене рано, а писати мені рано? Я теж хочу общатися. О, Боже мой, що у нас? Давайте покажемо трусики твої. Давай, покажемо. А тепер ти можеш показати фотографію в рамочці. А, ну ладно, можу точно. Зараз вам покажу фотку. Какая красивая фотография. І да? Ось фоточка. Да. Іди покажи трусики тепер. Ну, така фотка. Ну, трусики класні, блин. А то она такие дешманские показывала, а эти хорошие. Ну, вот такие синие с розовым и синие с синим. Тебе какие больше нравятся? А даже не знаю, они по-своему красивые, эти. Наверное, вот эти больше. Мне но тоже. Эти тоже красивые. Да, мне тоже эти. Померяешь? Да не, я сейчас не хочу, ты что? Ну... Да ну. Что там? Друзья, в общем, такая тема охерена. Я ніколи не думав, що можна щось десь там насобирати. В общем, це не реклама, кажу одразу. Я зайшов в телефон, у свою програму, в Права24. Відкриваю. Функція отака є, копілка, короче, блін. Я дивлюсь, а тут 6299 гривень. Йо-моё! І ще Аніка каже, то ти можеш, кажеш, це ж нельзя їх, типа, вивезти. А тут дивлюсь, снять средства і поповнить. Якщо снять средства, то воно одразу перекидує тобі на карточку, ну, на яку ти можеш вивезти. Ти представляєш? Так. Да. Ти можеш на будь-яку карту, коротше, вивезти. 6293. Це воно якось забирало з кожної акції. Десь ти перераховуєш кошти комусь, десь получаєш кошти. В общем, за кожну операцію завжди там 20 копійок, 30 копійок, 10 копійок, гривня. Інтересно, за скільки времени ти насобирала? Ніка, я не знаю, зараз можна, кстати, подивитися. Ну, мені кажеться, що ж за років, ну, може за кілька років. А ти що, даже не знав, що таке? Я не знав, що в мене є копілка. А ти прикинь, скільки денег? А де ти увидела взагалі цю копілку? Мені прийшло сообщення, щось там, зняття за копілку, якісь, там якісь ще... Вау, то що, ми празднуємо? Зараз я подивлюсь, за скільки років. Це кожна операція, десь оплата, люба, тобі поступлення коштів, ти відправляєш ці кошти, короче. Зараз я подивлюсь, я усе вже домотав до 21-го року. Бачиш, 6 гривень, 1 гривня, 7 гривень. І воно десь збирається, десь остаток збирається, короче. Вау. Ну, короче, вже 20-й рік. Зараз подивимося, остаточно просто, ну, реально цікаво, блін, за скільки років я назбирав таку суму. Та, мені кажеться, ця копілка взагалі безконечна якась. Та, ну, зараз подивимося. А, все, це з 19-го року. З 28 августа 2019 року. Ось, гривня, 2,80, 80, бач, перевод зі своєї карти, здача, перевод зі своєї карти, здача. 7 тисяч, считай, почти, да? Да, можно сказать, ну, почти там, ну, блин, сколько тут получается? 6300. А, ну да. 6300 просто бонус, такий офигенный бонус, я сейчас его перевожу, постараюсь, я думаю, что я сейчас переведу просто на карту, и все, им можно, ну, все, у нас денежки есть. А мне на мороженое? Ну, конечно. Класс. Вообще, мне дуже приятно, я охренел. Так что загляньте у свой обязательно, цей, у кого есть Приватбанк в Украине. Може, якісь деякі інші у вас банки є. Загляньте туди і знайдіть цю копілку. Це, знаєш, це як коли достаєш, наприклад, зимою зимні речі і знаходиш в карманах гроші. Да, це точно так же, рівносильно. Я раз знайшов, найбільше, я, по-моєму, блін, я не пам'ятаю, чи тисячу доларів я десь знайшов отак от в шкафу. Ну, нормально, от, не помню. Я дуже багато знайшов, да. Я десь відклав колись, і, короче, все, і там десь до штуки бакса взагалі знайшов. Смажений кабанчик, курка. Ось це те ж саме копілка. Загляньте в свої банки, загляньте в функцію копілка і подивіться ваші заощадження. Ти щаслив?
Дуже. Можна купити торт. Єху! Що за скрита камера? Ну я дивлюсь, що ти робиш. Я мажу волшебним маслом брові свої. Ти вже півчаса садиш. Так я ж много чого ділаю. Угу. Я спочатку... А що я ділала? Я спочатку умивала лицо тоніком. Вот этим. Потом мазала его кремиком. Угу. Он уже лежит в тумбочке. Угу. Расчесывала брови. Помазала губы сначала мазью календулой, чтобы они не лопались. Потом гигиенической помадой. А сейчас мажу брови маслом для роста волос. Чтоб бровики росли. А что так смеешься? Да ничего, тебе просто говорю, что ты робишь. Ты вообще-то в туалете тоже не 5 минут сидел. Да я в кабинете был, мне треба было подписать договор. Что-то договоров у тебя очень два много. Клиента? А что ж ты хочешь? Последнее время у тебя что-то... Дуже, дуже... Клиентуры очень много. Ну, у меня дуже сейчас, такий, я тебе скажу, пішов сезон. И что в сезон дуже люди идут конкретно? Сезон? Да. Женя, там стиралка достирала твои. Сам знаешь. Это твои, кстати, достирала. Это твои, да. Тут твои телефоны и что хочешь лежит. Да, конечно, сейчас посмотрим. Угу. Ага, там мои только носочки и кофточка. Да я бы тебе сказал бы, блин, а что тут? Тут забыто все твоими вещами. А скажи, почему ты поставил стирку среди ночи? Потому что что? Потому что у меня нема ни одних трусов. Потому что в Жене закончились трусики. Потому что ты же не контролируешь это потом. Ребята, женщины, девушки, девочки, вы контролируете да. Трусы своих да. Мужей? Да, ты этого не знаешь. Мужчин, мальчиков, парней. Да, контролируй. Ты что, Ника? Стопудово. А вы что, маленькие, что вам надо контролировать ваши трусы? Женщина контролирует эту тему. Что значит должна? Женщина должна следить за... Человек тоже ничего никому не должен. Так что... Вот знаешь, что самое смешное, что мужчина никому ничего не должен, а женщина что-то очень много должна. Вот. Что это такое? Что это? Это джинсовый. Пиджачок. Это твой? Да. Угу.